До нашої студії завітала наша колега, журналіст, автор програми «Пам'ять священна» Марія Савицька. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вітати вас в нашій студії, тому що для мене особисто незвично сидіти на кріслі гостя. Тому я так інколи можу перехоплювати ініціативу і хочу сказати, що про учасників Другої світової війни, на жаль, я вже давно нічого не знімала. Тому що у них такий поважний вік вже у тих, хто залишився, на щастя, ще залишився в живих, і ну, розмовляти з ними фактично неможливо. Тому так сталося, що в 2014 році, власне, проект був започаткований багато років тому, і тоді він дійсно був присвячений ветеранам Другої світової війни, достатньо велику кількість програми знімали. Але в 2014 році у нас в країні, всі знають, стався конфлікт, збройний конфлікт, і до ветеранів великої Другої світової війни приєдналися інші герої, і більша частина моїх програм, звісно, присвячена саме їм. Хотілося б зараз дізнатися про той цикл, який присвячений героям Другої світової війни. Взагалі, як було працювати з цими людьми, як знаходити героїв і які у вас були враження від тих інтерв'ю? Знаєте, працювати з ними з одного боку надзвичайно важко, а з іншого боку надзвичайно цікаво. Важко чому? Тому що, наприклад, питань вони не чують. Якщо у них є якась певна історія, вони її розповідають. І навіть не чують, коли ти хочеш щось там, ну, якісь подробиці дізнатись. Вони кажуть, зараз, почекай, зараз я закінчу, потім будеш питати. Власне, коли ставиш якесь інше запитання, так само. Та почекай, я ще не розповів, а я ще ото там пригадаю і ще отак пригадаю. Як шукали героїв? Ну, як правило, ми зверталися до ветеранських організацій. Я їздила і по місту Миколаєву. А більша частина моїх програм була зроблена про людей, які з області, кілька районів, 6 районів. Я об'їздила буквально, я не знаю, кілька десятків програм у мене є про ветеранів Другої світової. А чи є якісь герої, які запам'яталися найбільше, можливо, історії, які більше торкнулися вашого серця? Знаєте, так на 1, 2, 3 я не пригадаю, але були люди, надзвичайно вразила мене жінка, вона з Миколаєва, Зоя Прочкова, її, на жаль, вже немає в живих. Вона учасник Сталінградської битви. І я про неї робила дві програми, дві частини. Власне, одна частина була присвячена саме Сталінградській битві, а друга частина, вона, ну, коли вже далі її підрозділ пішов на Берлін. І ну, вона надзвичайно цікаво розповідала. У неї, знаєте, така мова, такі речові обороти. Ну, вона сама по собі дуже цікава жінка. І слухати її було надзвичайно цікаво. І, власне, ті подробиці, які вона розповідала, вона медична сестра була, і, власне, їй довелось багато подивитися, побачити. Ну, от такі люди завжди вражають. Разом з вами ми зараз хочемо згадати деякі моменти ваших зйомок, моменти з ваших програм, можливо, найяскравіші герої з того циклу «Пам'яті священної». Наші дорогі телеглядачі, пропонуємо зараз переглянути відеовирізку з найцікавіших, найяскравіших моментів програми. Сталінградська битва – найбільша сухопутна битва в історії людства. Поряд із Курською дугою стала переломним моментом в ході Другої світової війни. З 17 липня 1942 року по 2 лютого 1943 стільки тривали бойові дії за Сталінград. Майже 7 місяців безпрецедентної стійкості і мужності демонстрували наші військові. Тільки за приблизними підрахунками обидві сторони втратили понад 2 мільйони чоловік. І далеко не кожна смерть сталася від набоїв, згадує учасниця тих подій, медичний працівник Зоя Леонтіївна Прочикова. Зоя була зовсім дівчиськом, коли почалась війна. В той час вона навчалась на медичного працівника і її направили на практику до Ростова-на-Дону. А за 2 тижні лінія фронту впритул наблизилась до міста. Почалась евакуація. Їх медичний заклад мали перебазувати до станиці Цимлянськ.
У кожної людини є точка неповернення. Чи то слово, розмова, зустріч, подія. Та будь-що може в одну мить кардинально змінити життя. Саме так сталося з двома тендітними, красивими дівчинами – Ольга Малярчук та Нелі Яровенко. Недарма отримали свої високі нагороди – ордени княгині Ольги. Маленькі зовні, вони обидві мають надзвичайно великі серця. А ще сталевий характер, адже саме таким він має бути, щоб зробити стільки для окремих людей, друзів військових, для армії та України в цілому. У Нелі до війни був досвід волонтерської роботи. Вона завзято допомагала бездомним тваринам. У Ольги – ні. Молода мама займалася домашнім господарством, потім трохи підприємництвом. А в 2014-му її чоловіка Олександра відправляють на Чонгар. Він кадровий військовий, офіцер 79-ї бригади. Забезпечення армії в той час було більш ніж сумним. Олексій Цапенко – офіцер Національної гвардії України. Він інвалід першої групи і не може служити далі. Але ж колишніх офіцерів не буває. Олексій народився і виріс в селі Людмилівка Братського району Миколаївської області. Рано залишився без батька, тому вимушений був навчитись приймати самостійні рішення. По закінченні школи вступив до аграрного університету, а паралельно подав документи до військової кафедри. Олексій Пайкін вперше спробував себе в ролі письменника майже 30 років тому. Всі радянські журнали, куди надсилав свої оповідання, відмовили, окрім одного, звідки відповіли – спершу треба подорослішати. Олексій на багато років забув про бажання писати, а коли потрапив до зони бойових дій у 2014 році, зрозумів, що має зробити свій власний літопис подій, які пережив. Окремі замальовки спочатку складалися у стіл, і в квітні 2017-го відбулася презентація книги майора Олексія Пайкіна. Як ми зараз могли побачити з відео, до когорти тих героїв приєдналися герої нашого часу? Сучасні. Хотілося б дізнатися про роботу зараз над вашою програмою, про вже нових героїв, новітню історію. Знаєте, з ними працювати набагато легше. Ну, по-перше, вони приблизно мого віку. Звісно, там хтось молодший, хтось старший за мене. І історії, незважаючи на те, що вони всі в Миколаєві, так? Я спілкуюся здебільшого з тими, хто служить в Миколаєві. Вони, як правило, беруть участь в одних і тих самих битвах. Але всі історії, вони настільки різні, настільки в емоційному плані вони відрізняються. У когось є відчуття страху, хтось каже, що тільки дурак нічого не боїться. Інші, знаєте, мені дуже подобається такий вираз «людина-війна». От дивишся або слухаєш хлопця, і він настільки, я навіть не знаю, як сказати це правильно, він настільки, йому подобається цей азарт, цей адреналін, йому не подобається вбивати, йому подобається от та суто чоловіча справа, якою він займається. І от, наприклад, останній герой цього відео, Олексій Пайкін, він, наприклад, працює в компанії мобільного оператора. І мобілізований офіцер, він потрапив до армії, і от коли, власне, перебував на Сході, він брав участь у таких, він був той час, коли були найактивніші бойові дії, 14-15 рік, він почав писати, точніше, продовжив. Тому, я казала в програмі, що він років 30 тому намагався вже писати, але його не почули. Вирішили, що його оповідання не цікаві. І тут він продовжив. Його читати надзвичайно легко. Такий у нього стиль, і він пише без кривавих подробиць. Він нічого таких страшилок не описує, але він настільки чесний у своїх оповіданнях, що коли читаєш, ти розумієш, наче побував там. І він описує побут, адже хлопці не весь час воюють. Є якісь звичайні речі, поїсти, попити, помитися. Там є місце жартам, там є місце гумору. Все це є, і Олексій все це описує. І битви також описує. А хто мене вразив з цих хлопців? Безумовно, ті, хто бився за Донецький аеропорт.
Адже серед тих, хто там перебував, кадрових військових, насправді, ну, їх можна порахувати на пальцях, там, ну, не однієї руки, але хлопці, які там були, це оператори, наприклад, заводу «Сандора». Це музиканти, рок-музиканти, панки. Це ті люди, які раніше ніколи зброю в руках не тримали. І наскільки вони були ефективними, наскільки були на своєму місці, що їх гумору, їх хоробрості, все це вкупі. Я і про гумор не дарма кажу, тому що, ну, всі ми спостерігали за перебігом подій, всі ми дивилися ролики в Ютубі, в інтернеті, коли вони займалися, ну так, скажімо, відверто, тролінгом другої, іншої сторони. Тому от ці історії дійсно вражають. Хотілося б також дізнатися, які у вас, можливо, були прийоми психологічні для того, щоб розкрити людину, яка пройшла війну? Ви знаєте, більшість з них, вони дуже легко йдуть на контакт. Звісно, хтось краще говорить, хтось більш такий стриманий у своїй розмові. Але вони всі абсолютно точно знають, незважаючи від віку, я спілкувалася з хлопцями, яким по 20-21 рік, і вони вже учасники бойових дій, вже з пораненнями. Я спілкувалася з людьми, яким за 50, і всі вони, ну, достатньо легко йдуть на контакт. Звісно, якісь переживання у них є, ну, я абсолютно точно це знаю. От, наприклад, той самий Олексій Пайкін казав під час зустрічі, яку я описувала в програмі, він казав про те, що коли вони повертаються додому, навіть коли відкривають шампанське, вони якось, ну, ховаються. Вони не стільки звикли це робити на сході, що тут, на мирній території, такі, ну, спрацьовують рефлекси. Тим не менш, вони абсолютно спокійно розповідають про якісь події, звісно, коли пригадують тих, хто загинув, емоції вони на поверхні, і це не приховати. Але про якісь психологічні прийоми просто розмовляти. Розмовляти про дітей, про них, ну, якщо є діти, про сім'ю, про інтереси, про захоплення, про все-все-все це вкупі. І врешті-решт людина починає розповідати, розкривати себе. Точніше, вона просто забуває про камеру. Тому що так без камери всі ми такі балакучі, що мама дорога. А за камерою... За допомогою вашої майстерності програма «Пам'ять священна» не залишає байдужим жодного. Вона торкається струн душі абсолютно кожного нашого телеглядача. А ось як щодо вас? Коли ви вже дивитесь готовий продукт, які почуття він викликає у вас? Ви знаєте, я вам чесно кажу, що я не часто переглядаю свої програми. Людей, які мене надзвичайно, точніше програми про людей, які мене надзвичайно вразили, я не переглядаю. Ну, я не знаю, я не можу. Таких програм, звісно, небагато, але не виходить у мене. Є програми, які я переглядала кілька разів. Є люди, про яких я знімала, які сьогодні, я їх впевнено можу назвати своїми друзями. Ми спілкуємось, ми зустрічаємось, ми телефонуємо один одного. Є люди, які навіть в інших областях зараз. Я про хлопця робила програму, він зараз навчається у Львові у військовій академії. Не академії, а у військовому виші. Ми спілкуємось з ним, у нас добрі стосунки, такі, ну, дружні. Ну, для мене, ну, проєкт цікавий для мене. Я так вважаю, може так банально зараз скажу, але він потрібен. Потрібен, аби всі ті, хто сьогодні говорить навіщо, ну, щоб вони бачили, навіщо все це відбувається, навіщо хлопці туди їдуть. І хлопці, і дівчата, серед тих, кого я знімала, багато дівчат. І от дівчата, насправді, це ті, хто вразив найбільше. Ганна Стамат, медична сестра, яка була у військовому шпиталі, який перший приймав поранених з Іловайського котлу. Вона, ну, розповідала надзвичайно такі речі, коли каже, сідає вертушка,
і перш ніж відкриваються двері, ну я не знаю, як вони там правильно називаються, лється кров. Дівчині трохи більше за 20, і такі враження отримати, це, ну, звісно, такі. Є ще дівчина, вона надзвичайно вразила, вона настільки цікава, настільки у неї така поміркована мова. Катерина Мельник, вона військовий психолог. Це та людина, яка перша зустрічається з людьми, у яких є проблеми. А їх багато, дійсно багато. Хтось справляється, впорається самостійно, хтось не може. І вони йдуть до Катерини, вона служить в артилерійській бригаді, але до неї звертаються хлопці з багатьох інших військових підрозділів, які розташовані тут в Миколаєві. І вона допомагає, тому що, ну, особливо враховуючи той факт, що раніше в Україні взагалі не було такого інституту, як військова психологія. А зараз, на жаль, вони потрібні військові психологи. От, ну, якось так. Як правильно ви зазначили, що необхідно пам'ятати, і за допомогою вашої програми «Пам'ять священна» наші телеглядачі мають можливість пам'ятати і героїв Другої світової війни. Вони мають можливість переглядати життя сучасних героїв і дійсно дивитися на ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Також у мене були програми. І військовий капелан у мене був в програмі. Два капелани. Один з них надзвичайно відомий в Україні, Андрій Зелінський. Ну, власне. Що ж, думаю, що наша сьогоднішня розмова дійсно доводить до того, що пам'ять священна. Необхідно пам'ятати, необхідно правдиво дивитися на історію і знати дійсно, як все це відбувається у нашому житті. Ну, дивіться нашу програму. Дивіться програму «Пам'ять священна», тому що наші дорогі телеглядачі хочуть сказати, що варто пам'ятати, варто знати і варто дізнаватися щось нове з минулого та сьогодення.